Ми видаємо тільки довідку, відповідно до якої людина реєструє своє переважне місце перебування за адресою проживання і має право отримати ті чи інші соціальні пільги, коли звертається до служб, які надають ці пільги. І хотів би ще звернути увагу, що ці довідки безкоштовні. Наші територіальні підрозділи працюють щоденно, крім неділі і понеділка. Що ці громадяни проживають в готелях, санаторіях, які належать до органів місцевого самоврядування, тоді від цих керівників санаторіїв, профілакторіїв необхідний офіційний лист про те, що вони просять, щоб ми зареєстрували переважне місце перебування цих громадян. Для тих же, хто проживає у приватних будинках чи квартирах, просто згода громадян, в яких вони проживають,